програма «Столиця» повертається до прямого ефіру і від інформації переходимо до обговорення бізнесу, зокрема малого та середнього. Як працюється в підприємствах в нинішніх українських реаліях, розпитаємо у гостя студії. До нас завітав Дмитро Ляпін, старший науковий співробітник відділу економічної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Добрий вечір. Добрий вечір. Глядачам нагадаю телефон, за яким ви маєте можливість долучитися зі своїми запитаннями. 223-09-71. Будь ласка, ми будемо раді вас чути. Пане Дмитре, хочу розпочати із даних, які наводив президент України, вітаючи підприємців із професійним святом. Так от, за цими даними, в розвинених країнах малий та середній бізнес забезпечує від 50 до 70% ВВП і від 50 до 80% робочих місць. В Україні частка ВВП, що припадає на малий бізнес, становить близько 11%. Чому? Пані Ірина, давайте звернемо увагу на те, що ви зараз сказали. Давай, в цих словах це інформація. В цих словах є, це абсолютно правильно, це по-перше, да? Це цілком справедливо, це по-друге. А по-третє, це є міфом, і цей міф треба уточнювати. Ви сказали, що в розвинених країнах світу частка малого і середнього бізнесу в обсягах реалізації, ВВП, в кількості зайнятих, тобто створених робочих місць, перевищує 50%, досягає 60-70, декілька більше 80%. А потім сказали, що в Україні частка малого бізнесу сягає 11%. Правильно, а питання, а куди ж ми подівали середній і чому ми порівнюємо малий і середній там з лише малим в Україні? Тут знаходиться дуже цікава відповідь. І ця відповідь є та, яка базується, от я зараз тримаю в руках слайди, які були підготовлені в тому числі для органів державної влади України, які базуються на так званих твердих даних. Тверді дані – це або статистичні дані, або офіційні дані відповідних органів державної влади. Ми робили запит, ми маємо з вами розуміти, що тверді дані, тобто офіційні дані, щонайменше трьох організацій в Україні стосуються сектору бізнесу, сектору малого і середнього підприємництва. Це дані реєстраційної служби щодо кількості зареєстрованих, діючих, неприпинених суб'єктів. Це дані фіскальної служби щодо сплачених податків і знов-таки по кількості суб'єктів. І це дані державної статистики. Ми зробили абсолютно нещодавно, місяць тому назад, офіційний запит на фіскальну службу України і отримали відповідь. Наприклад, по кількості, по частці, яку забезпечив малий і середній бізнес в податкових надходженнях до зведеного бюджету України. 2012, 2013, 2014 рік. Приблизно сумарно це сягало дещо більше, ніж 250 мільярдів гривень. Це лише частка податків в зведеному бюджеті. В 2012 році доля великого бізнесу складала біля 100 мільярдів, а в 2013-му біля 25. Все інше сплатив малий і середній бізнес. Причому в 2013 році малий бізнес податків до зведеного бюджету сплатив більше, ніж суб'єкти великого бізнесу. Наступна інформація, знов-таки офіційні дані. Податок на додану вартість. Класичний податок, ми з вами його знаємо. Знов-таки, в 2013 році провал щодо суб'єктів великого бізнесу. В 2013 році суб'єкти малого бізнесу податок на додану вартість сплатили більше, ніж суб'єкти великого бізнесу. Основну частку податків сплачував середній бізнес. Частка зайнятих. От дивіться, от он слайд. Зараз я попрошу оператора, якщо можна, так, щоб і глядачі побачили. Більше 80% робочих місць, а за графіком, якщо його проаналізувати, біля 90% робочих місць, які створено в секторі економіки, тобто це без фінансового сектору, і 90%. А тепер скажіть мені,
середньому в Європі малий і середній бізнес забезпечує 70% робочих mm-hmm. місць, а в Україні він забезпечує біля 90%. Частка малого і середнього бізнесу в сплачених податках в Україні більше 60%. Який висновок ми маємо з цього зробити? Ми з цього робимо один наступний висновок. У відсотковому значенні, не в абсолютних цифрах, а у відсотковому значенні, сектор малого і середнього бізнесу, агрегат об'єднаний малий і середній бізнес, в цілому відповідає показникам Європи. Добре. Нас з вами завжди в цьому процесі бентежить наступне. Низька абсолютна вартість бізнесу. А це питання бідності країни як такої. Я не розумію, що таке абсолютна вартість бізнесу. Коли ми кажемо про бізнес і порівнюємо, і починаємо порівнювати, то перше, що ми порівнюємо з Україну з іншими країнами, ми порівнюємо мінімальну заробітну плату, рівень mm. доходу, да, середнього по економіці. По цих показниках ми не досягаємо. Чому? Це питання окреме. Проте за картиною, як розвинений малий і середній бізнес, ми вимушені констатувати, що малий і середній бізнес відповідає в відсоткових, в пропорції відповідає стану розвитку в Європі. Добре, я не впевнена, що запитання до вас, але ну давайте спробуємо принаймні порозмірковувати, кому тоді вигідно в нашій країні ось так викривляти інформацію, створювати такі міфи, там принижуючи реально малий і середній бізнес в їх вагомості. Запитання дуже цікаве. І саме цікаве, що воно дуже слушне саме на сучасному етапі. Якщо ми погоджуємось з цими офіційними даними, mm-hmm. ми маємо державну політику будувати на розумінні, що ми відповідаємо, і рухатись в наступний бік. Міфи, які на сьогоднішній день в Україні наявні, пов'язані з тим, що малий бізнес не розвинений, mm-hmm. що його треба всіляко підтримувати. І якщо згадати нещодавну історію України, то ці лозунги завершалися тим, що велика промисловість отримувала бюджетне фінансування, а малий бізнес отримував обіцянки, що про нього хтось потурбується. Якщо ми погоджуємося, що ці дані є правильними, ми маємо сказати, що нова державна політика щодо малого і середнього бізнесу має базуватись на тому, що пункт номер перший – малий і середній бізнес є хребтом національної економіки на сьогоднішній день. Як за обсягом реалізації, за кількістю робочих місць, за обсягами сплачених податків. І це означає, що державна політика, яка має підтримувати малий бізнес, має рухатись за цими трендами. А що це означає на практиці? Якщо зробити аналіз перешкод, які заважають малому бізнесу, є дві частини. Одна частина – це як підприємці сприймають дії органів влади позитивно чи негативно, да, з задоволенням чи навпаки з різкою негодою. А друге – це які інструменти застосовуються щодо розвитку. Так, пункт номер перший. На сьогоднішній день, за моїм переконанням, влада має застосовувати щодо малого і середнього бізнесу інструменти, які б дозволяли зменшити рівень невдоволення. Це означає, що якщо бізнес каже, що нам заважає раз, два і три, це раз, два і три, треба або відміняти, або коригувати. А для того, щоб ми рухались в напрямку дійсно підтримки і дійсно розвитку, Європа, практично весь розвинений світ застосовує інструменти, які пов'язані з тим, що державні регулювання, вимоги держави щодо там якихось правил, які має виконувати бізнес, обраховуються до початку дії цього регулювання. І для чого застосовується в Європі так званий SME-тест, тест малого бізнесу. Зараз в Україні цей інструмент запроваджується, він зараз проходить погодження в структурі Кабінету міністрів і міністерств. І його основний напрямок або основний елемент – це кількісний розрахунок вартості регулювання для малого і середнього бізнесу. І тут є дуже проста логіка, яка базується
базується на тому, що чим менше розмір суб'єкта, тим вище для нього питома вартість регулювання. Свого часу, у 2009 році, були дослідження наших колег Міжнародної фінансової корпорації стосовно вартості дотримання вимог податкового законодавства. В 100 разів на два порядки різнилась вартість дотримання цих податкових регуляцій для суб'єктів малого бізнесу, мікробізнесу і для суб'єктів, які були в 10 разів більше за розміром, в 100 разів вартість була менша. Ну, дивіться, пане Дмитре, знову ж таки не розумію, що таке вартість регулювання. Буду просити, щоб ви пояснили. Але маємо вже запитання від глядача. Давайте слухати глядачів. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Добрий, добрий. Говоріть. Хочу вас спитати таке питання. Мільйони наших співвітчизників працюють за кордоном. І в Росії, і в Польщі, і Італії, і тому подібне. Чи доцільно піднімати питання, щоб вони платили якісь податки? Адже вони працюють, приїжджають сюди і користуються тими самими умовами, школами, лікарнями, дорогами і інше. Як гадаєте? Дякуємо, почули вас. Отже, заробітчани мають платити податки? Які податки? Якраз глядачі запитує. Давайте уточнимо, які податки. Глядач якраз і запитує, чи повинні ці люди щось платити державі, оскільки вони ж рано чи пізно повертаються. Річ в тому, що якщо людина працює за кордоном більше 185 днів, то відповідно до всіх міжнародних зобов'язань, міжнародних угод, вона є податковим агентом тієї країни, де вона знаходиться більше, ніж 185 днів. Uh-huh. А коли людина приїжджає сюди і переміщує гроші, то, наскільки мені відомо, ніхто не відміняв податок на дохід фізичних осіб, і ці гроші, будучи переміщені сюди, мають цей податок сплачувати. Ну, а пенсії, якщо вони, зрештою, переселяються в Україну, дуже вони просто, там якісь мінімальні? Дуже так? просто, дуже просто. На сьогоднішній день це ж історія, яка вже триває досить довго і пов'язана з реформою пенсійної системи. На сьогоднішній день ці наші з вами трудові книжки, пам'ятаєте, так. Рудимент радянської епохи, вони фактично перестали виконувати свою функцію підтвердження. А єдиною базою, на основі якої відбувається нарахування нам пенсії, коли ми досягнемо пенсійного віку, це наші пенсійні відрахування, які ми сплачуємо до відповідних фондів. Якщо люди ці пенсійні відрахування не сплачують, на яких підставах вони не сплачують, це питання окремої розмови. І я думаю, що це спеціалізована розмова щодо пенсійного забезпечення має бути. То, відповідно, ці люди мають розуміти, що вони отримують в найкращому випадку мінімальну пенсію. У нас наступне запитання. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Мене звати Ігор, місто Київ. Добрий вечір. Будь ласка, насправді хочуть змінити для всіх юридичних осіб єдиний податок. Для всіх юридичних? Так, так. Угу, зрозуміли. Перейшли все-таки одразу до податкових нововведень, пропонованих Міністерством фінансів. Я думаю, що зараз багато отримаємо запитань стосовно цього. Будь ласка. Моя відповідь буде дуже проста і навряд чи така, яка задовольнить наших слухачів. Відповідь наступна. Фантазій досить велика кількість, у тому числі фантазій в органах влади. Органи влади від нас з вами, від нормальних громадян, ніяким чином принципово не різняться. А це означає, що реагувати на фантазії, які з одного боку не підкріплені розрахунками, а органи державної влади мають зробити всі необхідні розрахунки, відповідно до закону про засади державної регуляторної політики і відповідно до того питання, пані Ірино, яке ми піднімали, що таке вартість регулювання. Це по-перше. А по-друге, шлях між ідеєю і нормативним актом досить довгий. Угу.
поки ті фантазії, які є, є фантазіями, ідеями, якщо хочете дипломатично, то це пропозиції. Коли вони будуть сформульовані як буква закону, зокрема податкового кодексу, або якогось іншого нормативно-правового акту, ми тоді будемо аналізувати, яким чином це буде справляти буде і який вплив. Тому на сьогоднішній день я би не хотів коментувати фантазії, які наявні, поки ми не маємо документів, офіційних документів, на основі яких можна робити аналізи і розрахунки. Ну, але насправді... А Міністерство фінансів, я прошу вибачення, пані Ірина, Міністерство фінансів зобов'язано зробити розрахунок вартості очікуваних змін податкових надходжень, це по своїй лінії, і вартості регулювання, скільки це буде коштувати для суб'єктів господарювання, по своїй лінії. Приклад, який нещодавно був і який нещодавно був. Я все-таки не розумію, ви поясніть, що таке вартість регулювання. Дуже просто. Приклад, який був нещодавно. Пам'ятаєте, буквально там декілька місяців тому була ідея, що... абсолютно всі підприємці, включаючи підприємців фізичних осіб, незалежно від розміру, мають застосовувати розрахункові реєстратори розрахункових операцій, так звані РРО, да, або касові апарати. Розрахунок, який було проведено Державною регуляторною службою, саме за тими правилами, про які я кажу, було зроблено розподіл витрат, які мають понести, прямих витрат, витрат, які пов'язані з адмініструванням. І було показано, що фіскальна служба від запровадження РРО по своїх документах очікувала збільшення надходжень на 10 мільярдів, а вартість, яку мав заплатити бізнес, в першу чергу малий. Чому малий? Угу. Тому що він найбільш масовий. Ця вартість складала 39 мільярдів гривень. Що призвело до того, що було в пропозиції Мінфіна внесено певні корективи, і ситуація зараз дещо інша, ніж пропонувалось на перший раз. І це якраз і є вартість регулювання. Так, тобто відбувається розподіл. Умовно кажучи, от буде регулювання, що ми з вами маємо сидіти лише на ергономічних стільцях, да, на робочому місці. Це означає, що ми робимо розподіл регулювання. Розподіл регулювання передбачає, перше, придбати цей стілець. Вартість цього стільця від і до. Кількість суб'єктів відома. Прямі витрати на придбання стільців – зрозуміло. Друге, саме цікаве, вартість адміністрування. Якщо є регулювання, то це регулювання має перевірятись. Якщо не передбачена перевірка, то це регулювання не може існувати. Питання, вартість адміністрування, воно може бути розраховано? Відповідь – да, звичайно. Ми кажемо, що для того, щоб суб'єкт зробив звітну форму, що він придбав скільки-то там стільців, да, він має ці форми знайти, він має їх заповнити, він має їх якимось чином передати до органу, до якого треба передати ці форми. Це все час, який можна вирахувати в грошах. По-друге, орган, який ці форми отримав, має щось з ними зробити. Він їх кудись має в якусь базу даних включити. Включивши до бази даних, що він має зробити? Порушників покарати. Порушників спочатку виявити. Потім до цих порушників застосувати адміністративно-процесуальні параметри, скласти відповідні акти, ці акти розглянути. Це все час? Ми знаємо вартість однієї робочої години. Ми можемо вирахувати вартість цих регулювань. Оце і складається вартість регулювання. З фокусом і з прицілом, з акцентом на те, що вартість регулювання для малого бізнесу значно вища, ніж для середнього і великого. А це, в свою чергу, передбачає, що якщо проєктується регулювання і малий бізнес має понести певні витрати, то це означає, що на момент розрахунку, проєктування цього регулювання мають бути підготовлені коригуючі елементи. Наприклад, всі суб'єкти мають ці стільці застосувати, проте якщо кількість працюючих менше, ніж 5 людей, або обсяг реалізації менше, ніж 10 мільйонів гривень на рік, або, то це не буде застосовано, а буде застосовано там за 2 роки, за 5 років.
звітність для цих суб'єктів не раз на місяць, не раз на квартал, раз на рік. Це і є коригуючі чинники. Власне, з касовими апаратами так і сталося, так? Вони потім відкоригували і частині відмінили. Так, да, це стало саме так. Тут, до речі, пов'язана ще одна дуже цікава складова. Скажіть мені, будь ласка, якщо за законом орган влади має зробити ці розрахунки, з касовими апаратами ми маємо констатувати, що цих розрахунків зроблено не було. Тобто ми маємо фактично констатувати, що було порушення закону з боку центрального органу виконавчої влади. Питання, чи поніс хтось покарання, чи не поніс, риторичне, да? Залишаємо з боку. А тепер залишається акцент, на якому б я хотів звернути увагу. Якби бізнес-середовище не звернуло на це увагу, не зробило публічну, декілька публічних потужних акцій, що це є проблема, то вона б, скоріш за все, була тихо прийнята так, в такому вигляді, який є недоречним. Тому, незважаючи на те, що ці розрахунки мають бути, бізнес-середовище має слідкувати, щоб ці розрахунки були. Бізнес-середовище має робити альтернативні розрахунки, і бізнес-середовище має слідкувати і робити публічні заходи, в тому числі, користуючись підтримкою наших шановних засобів масової інформації, для того, щоб озвучувати цю проблематику і знаходити найбільш ефективне вирішення. Тобто бізнес-середовище, яке мало би відчувати з боку держави захист, так, воно має весь час бути в напрузі і очікувати, а чи не вигадає держава ще чогось, що піде нам на шкоду. Правильно я собі думаю? Річ в тому, що такова природа. Такова природа людини, такова природа бізнесу і такова природа держави. Якщо згадати історію, не таку вже близьку і не таку вже й далеку, є чарівне місто Брюге. Це Бельгія. Місто, яке називається Північною Венецією. Той, хто був, знає, що місто виглядає дуже, дуже симпатично, і воно фактично законсервовано в такому середньовічному вигляді. Питання, чому воно законсервовано в середньовічному вигляді? А відповідь дуже проста. Це є літературні джерела, які відкриті, я не кажу нічого нового. Купці, які приїздили до Брюги, десь в 14-15 віці, вони сплачували певні гроші, там, як мито або там, в якомусь вигляді, і місто мало забезпечити безпеку для цих купців. А місто Брюге, керівництво міста Брюге, тобто муніципалітет, володарі міста Брюге, почали гратися з цими правами, тобто порушувати права власності купців. І незважаючи на те, що купці сплачували гроші, влада їм не гарантувала безпеку їхніх товарів, життя самих купців. Купці зробили бойкот. Купці зробили бойкот, і цей бойкот, наскільки я розумію, триває, можливо, ще триває, а можливо, тривав до нещодавнього часу. Тому, да, бізнес, незважаючи на всі обіцянки влади, має контролювати, що відбувається, бо влада завжди, і це історія людства, влада завжди скочується в те, щоб зробити більш сильний тиск на підприємців. Я ще повернуся до запитання от останнього глядача. Те, про що ви казали, не буду коментувати фантазії. Ви мали на увазі цю концепцію «Все по 20», як її вже встигли обізвати? Річ в тому, що будь-яка ідея, яка не оформлена у вигляді офіційних документів, які можна аналізувати. Ця інформація, це пані Ярецько презентувала як пропозиції до податкового кодексу. Ви бачили розрахунки? Я не бачу. Я зрозуміла. Зараз ми підемо на дуже коротку рекламу, буквально 2 хвилини, після якої повернемося і продовжимо нашу розмову. Будемо говорити, власне, про правила і підходи, з якими зараз має працювати малий і середній бізнес. Ви, шановні глядачі, можете долучитися зі своїми запитаннями. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. –
Отже, ми повертаємося до прямого ефіру і повертаємося до розмови з Дмитром Ляпіним, старшим науковим співробітником відділу економічної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Долучайтеся, 223-09-71 – це наш телефон, ми будемо раді вас чути. Пане Дмитре, давайте ми знову повернемося до можливостей малого і середнього бізнесу. Ну, я от, ця тема для мене там складна і незрозуміла, але я дуже чітко пам'ятаю, що ми коли підписували асоціацію з Європейським Союзом, багато експертів говорили, що це буде чудовий поштовх для малого і середнього бізнесу, що ну, це відкриє для них нові можливості. Ще зарано говорити, відкрилися ці можливості чи не відкрилися? Чи все-таки вже там можемо говорити, ми скористалися чи не скористалися? Що стало на заваді? Що потрібно для того, щоб ці можливості відкрилися? Пані Ірино, дякую за запитання. Воно не таке просте, як на перший погляд, і в ньому є декілька складових. Перша формальна складова, яку я маю сказати, це те, що, наскільки мені відомо, по більшості, на початку 2015 року була домовлення, що незважаючи на те, що ми відтермінували до 1 січня набуття чинності, незважаючи на це, з початку 2015 року український бізнес може вже, Європа відкриває з точки зору платежів, які пов'язані з перетином кордону, товарів, послуг і тому подібне. І, наскільки мені відомо, по більшості позицій, які стояли в цьому списку, Україна вибрала свою квоту. Це означає, що бізнес скористався. Питання друге. Дивлячись на інформацію про стан розвитку малого і середнього бізнесу, ми маємо констатувати наступне. Малий бізнес є тим елементом, який створює робочі місця. Його економічне значення незначне. 10-15%. Це дійсно так. Це його економічне значення. Проте є соціальне значення. Малий бізнес створює більше 3 мільйонів робочих місць з сумарної кількості 10 мільйонів, які є в економіці України. А за що відповідає середній бізнес? А середній бізнес відповідає саме за економічну частину. І в меншому ступеню, також дуже в значному, проте в меншому ступеню, про створення робочих місць. Тому, коли ми кажемо про експортний потенціал і про експорт як такий, ми маємо розуміти, що масово експортом будуть займатися середні компанії. А малий бізнес природньо, за своєю природою, сфокусований на локальних ринках надаванням послуг безпосередньо там, де він мешкає, там, де він існує. Це не означає, що малий бізнес не може виходити на експортні ринки, на зовнішні ринки. Проте це позитивні приклади, які ми маємо плескати, показувати і доводити, що це можливо. Проте сила малого бізнесу знаходиться саме в його масовості. Масово малий бізнес не буде займатися експортом. Тому от така досить складна відповідь на ваше запитання. А. Скористались. Б. Скористались безпосередньо середні. Якась кількість малих скористались, проте для малих експорт не є першочерговим або основним видом. Зараз ставимо 3 крапочки, слухаємо запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. О каком экономическом процветании малого бизнеса может идти речь? Поднялись штрафные санкции. Людям, предпринимателям первых, вторых групп по Киеву просто не дают развернуться. Не хватает налоговых инспекций, консультантов. Выезжают на штрафах. Поменялись ставки по налогам с сентября месяца по первой, второй группы. Ни в одной налоговой инспекции не висит объявление, что людям нужно доплатить. Ни один консультант людям не может объяснить, что так как повысилась минимальная зарплата, им нужно сделать доплату. То есть с бедного этого малого бизнеса будет снова брать и брать штрафы. Вот объясните мне, вот почему в налоговой инспекции не повешено, что с 1 сентября поднята минимальная зарплата, и плательщикам первых, вторых групп нужно сделать доплаты. И по пенсионному обеспечению, и по этому вот. Люди все заплатили со ставки 1218. И никто не знает, что нужно платить
Составьте 1378. Угу. Ні в одної налогової інспекції. Добре, ми вас почули. Пані Катерино, ви дуже часто до нас дзвоните і знаєте, ну так хочеться, щоб ви хоча б одного разу сказали про щось позитивне. У вас завжди якісь претензії до держави, до майбутніх виборів, вам все не подобається. Треба якось позитивніше. Я розумію, що багато дуже є проблем в нашій державі, але ну давайте помічати її хороше. Дякую, ми зараз обов'язково прокоментуємо. Проте, пані Катерина, в цьому питанні абсолютно слушно підняла проблему і сфокусувала її. Більше того, з 15 вересня, за даними податкової фіскальної служби, змінено реквізити рахунків, на яких має сплачуватись єдиний соціальний внесок. І ми це також з вами маємо знати. Ми вимушені констатувати, що з одного боку ті тверді дані, про які я сказав, свідчать про те, що в відносному значенні ми розвинені. В абсолютному значенні ми не розвинені, і нам є куди рухатись. І ми абсолютно реально маємо проблему, пов'язану з тим, що органи державної влади не проєктують свої регулювання, бачачи масштабний сектор малого бізнесу. Да, орган влади, фіскальна служба мала зробити, якщо хочете, соціальну рекламу, якщо хочете, ще якісь інструменти і донести цю інформацію до всіх зацікавлених осіб. На сьогоднішній день працює правило, що всі ризики, як всі тяготи підприємницької діяльності несе підприємець. Це ті реалії, в яких ми знаходимось, і хочеться сподіватися на те, що це буде поступово змінюватись. Проблема існує. От давайте, а якщо взяти ширше і поговорити про там головні проблеми для, ну, оскільки ми вже говоримо і про малий, і про середній, якщо в них є спільні проблеми, якщо ні, то окремо для кожної категорії. От сьогодні що найбільше заважає розвиватися в нашій державі малому і середньому бізнесу? Відповідь проста. Проте ця відповідь не дає відповіді як такої. Основна проблема, яка існує, це проблема корупції. І корупція породжує всі інші технічні проблеми. Чому ми завжди так полюбляємо, ми полюбляємо як підприємці, влада полюбляє, щоб ми спілкувалися по технічних аспектах. Ставка податку 19 чи 18, да, там будемо сплачувати до 5 чи до 15. Це технічний аспект. Технічний аспект є проблемою в тому сенсі, що вирішивши одну маленьку технічну проблему, ми залишаємо всю іншу низку, а за весь час, за той час, поки ми розглядаємо цю проблему, народжується ще 10 нових регуляцій. Якщо ці нові регуляції не будуть бачити в фокусі малий бізнес, то вони знов будуть заважати малому бізнесу. А чому виникають ці регуляції, які заважають бізнесу? Тому що корупція. Тому що створення вузьких місць, в першу чергу, в площині адміністрування, створює необхідність або контактів, або так званих вирішення проблем з представниками влади, що за собою тягне конверти і все інше. Чекайте, тому... Але ж процес дерегуляції, він так, про нього так багато розказують, і він, ну і наскільки я пам'ятаю, існує ж вето на перевірки, так, чи як, там до кінця 2015 року його... Вето на перевірки існує, проте слухачка абсолютно слушно сказала, якщо підприємець помилився і заплатив з іншої бази оподаткування, тобто з меншого розміру мінімальної заробітної плати, він отримає штраф. Автоматично отримає штраф до нарахування. І з високою вірогідністю він отримає штраф за помилку. Це ніхто не відміняв. Це ніхто не відміняв. На сьогоднішній день ситуація складається така, що я, як підприємець, маю слідкувати за всією законодавчою базою. Вся законодавча база в країні налічує дещо менше, ніж 200 тисяч документів. Питання, які напрямки державного регулювання не стосуються підприємця? Економічні, податкові, фіскальні, митні, безумовно. Все, що стосується заробітної плати, спілкування з найманими працівниками, безумовно. Екологічні, ну а як же, да?
І тоді виникає питання, а що не стосується підприємця? І з'ясовується, що дуже вузька частка. Тобто фізична особа-підприємець один має слідкувати от за всім цим ворохом регулювань, які з'являються, і він має абсолютно вчасно відслідковувати, реагувати і робити правильні звіти, дорахування і тому подібне. Тобто це вже друга проблема після корупції, це вже от відсутність цієї комунікації, це вже друга проблема, яка заважає. Це проблема, яка породжена корупцією. Бо якщо ми не бачимо в фокусі малого підприємця, якщо ми не робимо регулювання, яке є сприятливим, якщо ми не проєктуємо це регулювання сприятливим – на етапі проєктування регулювання, то регулювання буде неефективним. Є ще один приклад у мене. Пам'ятаєте, декілька років тому назад була проблема, пов'язана з тим, що в країні було запроваджено перехід з класифікатору видів економічної діяльності, КВЕДу так званого, з КВЕДу 2005 на КВЕД 2010. Ну, там змінилась структура. Змінилась структура цього КВЕДу. Чому вона змінилась? Тому що Україна підписала певні угоди з Європейським Союзом, і ми приймали нову класифікацію, яка відповідає класифікації Європейського Союзу. Ми зробили розрахунок, скільки це коштувало для суб'єктів малого бізнесу фізичним особам-підприємців, враховуючи, що біля 2 мільйонів зареєстрованих фізичних осіб-підприємців. Сумарна вартість цього регулювання – це вартість адміністративної процедури – знайти документ, правильно його заповнити, здати реєстратору, отримати виписку, на чому потиснути руку. Сумарна вартість по економіці в цілому склала більше 300 мільйонів гривень. Якщо згадати, скільки держава витрачає на програми підтримки малого бізнесу, то ми маємо з вами заплакати. Бо 300 мільйонів значно перевищує ті суми, які виділяються як програми підтримки. Питання. Ці 300 мільйонів, вони мали під собою корупційну складову? Практично ні. Практично не мали. Це були просто гроші, які були витрачені. Певний час підприємці мали займатися тим, щоб підготувати і здати ці документи. Якби цей розрахунок було зроблено на етапі проєктування цієї адміністративної процедури переходу, то можна було б запропонувати якісь інші варіанти, які б дозволили зменшити. Наприклад, один з яких варіантів лежить на поверхні. Перехід класифікації відбувається автоматично. А якщо суб'єкт підприємництва не згоден з цим автоматичним переводом, тобто треба щось уточнити, то він вже уточнює в робочому режимі. І це б дозволило щонайменше зменшити цю вартість в 10 разів. Давайте ми послухаємо запитання від глядачів. Добрий вечір вам. Алло, добрий вечір. Добрий. Говоріть, будь ласка. У мене до вас питання на такого плану. Нещодавно я прочитав інформацію в інтернеті про збільшення єдиного соціального внеску до 30%. Як ви вважаєте, чи це правда, і як це може вплинути на розвиток середнього і малого бізнесу? Я вважаю, що це негативно вплине, адже айтішники, фізичні особи підприємці можуть емігрувати до інших країн, і це може негативно вплинути на розвиток айті-сфери в Україні. Ну, ми вас зрозуміли. Дякую. Дякуємо вам. Дякую за запитання. Наскільки я розумію ситуацію, то якщо єдиний соціальний внесок буде зменшено до 30%, то це буде якраз зменшення. Можливо, що я помиляюсь. За будь-яких обставин слід наголосити на тому, що розмір єдиного соціального внеску по Україні досить високий. Він значно перевищує аналогічні показники по інших країнах світу, наскільки мені знов-таки відомо. І це є стримуючим фактором, в тому числі легалізації зарплат. Проте казати, що це є єдина проблема або є ключовим чинником, який не дозволяє розвиватися, я думаю, що це не зовсім так.
От ви згадали про легалізацію зарплат. Останні дані 47% української економіки в тіні. Як це можна побороти? Повертаємось до першого пункту. Корупція. Корупція. А давайте запитаємо, а чому економіка знаходиться в тіні? Питання. Наскільки підприємцю вигідно сплачувати заробітну платню в конверті? Відповідь, яка дається органами державної влади, завжди одна. Це йому вкрай вигідно, бо це менше, бо він не робить страхові нарахування. Тут виникає два зустрічних запитання. Пункт номер перший. Чому у вас такі високі нарахування? Да? У нас такі високі нарахування, бо у нас така величезна кількість пенсіонерів. А яку суму коштів ми втрачаємо в країні внаслідок корупції? Ми про це забуваємо, ми про це не кажемо. Може, треба навести лад спочатку в виконавчій владі, а потім повертатись до ставок. Проте, незважаючи на ці частину, залишається одне єдине запитання. Скажіть мені, будь ласка, якщо я сплачую своєму працівникові заробітну платню в конверті, я стаю його заложником, чи я залишаюсь його керівником? Цей працівник, отримавши сьогодні заробітну плату в конверті, завтра має всі підстави зайти в прокуратуру, написати заяву і сказати, я отримав, і я... чомусь за мене підприємець не сплатив ці внески в соціальні фонди, і після цього підприємець в кайданах рушає по етапу 100%. І підприємець є заложником своїх найманих працівників. Для підприємців сплачувати заробітну плату в конверті дуже небезпечно з точки зору спілкування і взаємодії зі своїми працівниками. Тому на сьогоднішній день можна казати, безумовно, якщо експерти кажуть про те, що значна частка заробітної плати йде в конвертах, скоріш за все, це так. Проте відповідь не лише в економічній площині. Відповідь знаходиться в декількох площинах. Одна з них економічна, а головна з них – це корупція, яка призводить до того, що державний бюджет витрачається неефективно і значна частка державного бюджету втрачається по ходу справи. Про державний бюджет ще зараз хочу у вас запитати. Власне, про державну допомогу. Але от ми коли кажемо про економіку в тіні, це мова тільки про зарплату в конвертах? Наскільки мені відомо, ні. От, а що ще тоді? Кожен окремий дослідник вкладає свій зміст в цей термін. Наскільки мені відомо, загально сприйнятна точка зору, що таке тіньова економіка, означає, що це, по-перше, це не передбачає ведення прямих кримінальних видів діяльності. Торгівля наркотиками, да, зброєю. Це не тіньова, це кримінальна діяльність. Я би не називав це бізнесом. А тоді тіньовою діяльністю є все, що ведеться не зовсім в законодавчому полі. Питання, а як можна вести діяльність не зовсім в законодавчому полі? І тут ми повертаємось до того, що біля 200 тисяч документів, значна частка з яких є регулюючими документами. Ці документи дуже часто між собою не узгоджені. Між ними виникають якісь прогалини, виникають, а якщо я застосую це, а тут я застосую це. Наприклад, останній приклад, який мені відомий. Ми всі з вами знаємо про існування Торгівельно-промислової палати України. Система палат, яка, будучи недержавною, самоврядною організацією, робить певні дії, певну підтримку, в першу чергу експорту, потім розвитку підприємництва малого і середнього, зокрема. Про торгово-промислову палату є окремий закон, який називається «Про торгово-промислову палату». Якщо я не помиляюсь, 97-го чи 98-го року він був схвалений Верховною Радою України. Нещодавно в одній з областей України виникла суперечка в палаті, в регіональній палаті. Суд прийняв рішення, ухвалу,
на основі закону про акціонерні товариства? Запитання. Якщо існує спеціальний закон про торгівельно-промислову палату, чому рішення прийнято на основі акціонерних товариств? Бо це інша форма, це інша сфера, це інший сектор. На сьогоднішній день це так. Повертаючись до запитання, що таке тіньова економіка. Користуючись певними неузгодженостями законодавства, а законодавство ніколи за теорією не може бути повністю узгоджено, бо це жива матерія, суб'єкти користуються... Питання, який суб'єкт може цим користатися легше? Великий чи малий? Ну, великий, напевно. Великий. Ми повернулись з того, що почали. В тіньовій економіці звинувачують малий бізнес, а за логікою, практикою і можливими доказами користуються переважно великий бізнес. Ще про штрафи. От мене зацікавило, я намагаюся собі от весь цей час думаю, от яка мета введення цих штрафів? Поповнення бюджету чи дисциплінувати підприємців? Ну, от для чого були введені ці штрафи? Ну, от штраф, про який от ви казали приклад, що сплатив не з того рахунку, автоматично тобі нараховується штраф. От якщо їх відмінити, що зміниться для діяльності, для функціонування цих відносин? Річ в тому, що будь-яке регулювання передбачає формалізацію, що ти маєш зробити або чого ти не маєш робити. Або. Необхідною складовою регулювання є процес контролю. Якщо процесу контролю нема, то нема регулювання. І тому ми часто, пам'ятаєте, як ми кажемо, що є законодавча норма, проте не існує інструментів її втілення. Так от це означає, що можна або не можна написано, а як це контролювати, зокрема, не написано. Якщо ми маємо частину, як це контролювати, то виникає проблема, як покарати винних. Винні мають бути покарані чи ні? Чи ми їм подякуємо за те, що вони допустили покарання? Але в даному випадку ми плутаємо порушення з помилкою. От чудове я про що. Питання, чудове. Дякую, пані Ірино. Це питання пов'язане, пам'ятаєте, я декілька хвилин тому назад казав, що для суб'єктів малого бізнесу, які маленькі і для яких вартість регулювання, дотримання регулювання, вартість виконання регулювання значно зростає зі зменшенням їх розміру, мають бути встановлені якісь інші правила. Те, що стосується помилки, пункт номер перший. З точки зору здорового глузду, безумовно, треба розрізняти помилку і свідоме порушення. На сьогоднішній день в законодавстві цього нема. Ми маємо констатувати, що наше національне законодавство до підприємця ставиться негативно, і підприємець в рамках законодавства розглядається як порушник апріорі. Питання друге. Як розрізнити порушення від помилки? У нас був приклад, коли на протязі тижня департамент або відділ, декілька осіб державної установи перевіряли суб'єкти господарювання малого бізнесу на протязі тижня і знайшли помилку в розмірі біля 10 гривень. Питання, а скільки було витрачено державних коштів? Заробітна плата, комунальні витрати, обслуговування існування цієї інституції на те, щоб зробити цей контроль і знайти помилку, яка є помилкою з точки зору здорового глузду, проте яка є порушенням з точки зору формальної логіки закону. Необхідною складовою в цьому є встановлення оцих коридорів або встановлення коригуючих елементів. Коригуючий елемент, якщо там недоплата менша, ніж там 10%, 5%, можна обговорювати, то не застосовується. Про це можна розмовляти. Поки що такої практики у нас, на жаль, нема. У нас в Україні є, ну, такі, мабуть, висловлювання, це можна назвати, в тому числі, яке застосовується і до представників малого і середнього бізнесу, навпаки, яке висловлюють.
стосовно держави, не заважайте, не треба нам допомагати, головне, не заважайте. От в ідеальному якомусь правильному варіанті так можна, чи все-таки держава має підтримувати малий і середній бізнес? Чи хоча б не заважати? От як тут логічніше і правильніше? Тут правильно. Можна сказати наступне. Є, що ми хочемо, що ми прагнемо. Є реалії, які існують в реальному житті. На сьогоднішній день ми маємо констатувати, що сила малого бізнесу, малого, лише малого, пов'язана в його чисельності. Якщо суб'єктів малого бізнесу буде 10 тисяч, ми їх взагалі не побачимо. І лише завдяки тому, що сумарна кількість суб'єктів малого бізнесу, мікробізнесу, сягає декілька мільйонів в Україні на сьогоднішній день, ми їх бачимо як складову, повторюю, соціальну, створення робочих місць. Їхнє економічне значення значно менше, ніж середнього і великого бізнесу, і це цілком природно. Тому питання виникає наступне. Якщо ми очікуємо від держави підтримку, то ця підтримка має бути яка? Наприклад, доступні кредити. Це техніка. Це техніка. А якщо не з точки зору техніки, а з точки зору системи, з точки зору здорового глузду, державна політика підтримки має давати якісь позитивні елементи значній частці сектору. Умовно кажучи, дешеві кредити. Я зараз не обговорюю економіку дешевих кредитів. У нас хвилинка. Якщо ці дешеві кредити отримує сектор, це позитивно. А якщо отримує 10 компаній, не треба починати. Проте зменшуйте адміністративні витрати. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Дякую. Глядачам нагадаю, Дмитро Ляпін, старший науковий співробітник відділу економічної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем цього блоку розмови. Я повернусь до вас, як завжди, на підсумковий ефір. Ми будемо цього разу говорити про політичні події і обговорювати їх із політологом Олексієм Якубіним. Тому долучайтеся і ви зі своїми запитаннями. Дякую.